щось не дякував, Юрій Іванович. Не то. Є таке, що може, коли співаємо всім. Наверху. Стоїть. Так, бери команду дзвонити. О, не то. Ні. Так, здесь. Не буде хорошо, здесь можно. Господи, благослови. Кадило Ти просвісти Боже на свою благохвалю духовного, еже прием предметный жертвенник, вот не спасли нам благодать Пресвятого Твоего Духа. Кадило. Сейчас я.
Благословен Бог наш, всегда ныне присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, і живе тісниця і сповняє, сокровище благих, і жизни подателю, прийми скалися ми, і очистили от всяких скверни, і спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині пресно і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконія наша. Святий посвяти і зцели немочі нашої, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині пресно і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний нас нам нині остави нам долги наші, як уже і ми оставляємо должникам нашим. І не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого. Яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. З нами Бог, розумійте язиці, і покоряйтеся, яко з нами Бог, з нами Бог, розумійте язиці, і покоряйтеся, яко з нами Бог. Услышите до последних землі, могущі покоряйтеся, яко з нами Бог, з нами Бог, розумійте язиці, і покоряйтеся, яко з нами Бог. А ще же паки возможете, і паки побеждені будете, і же ще свій виградить Господь, яко з нами Бог, з нами Бог, розумійте язиці, і покоряйтеся, яко з нами Бог. І слово же, що ви злаголить, не прибудет вас, страха же вашого не боїмся, не же смутимся, яко з нами Бог, з нами Бог, розумійте язиці, і покоряйтеся, яко з нами Бог. Господа же Бога нашого, того святий, той буде нам страх, я ще на нього надіюся, буде Твоє освящення, яко з нами Бог, з нами Бог, розумійте язиці, і покоряйтеся, яко з нами Бог. Все, а діти, як годами Бог, як з нами Бог, люди, ходячи во тьмі, видівши світ велій, живущий в остранній сині смертниці восія, яко з нами Бог, з нами Бог, розумійте язиці, і покоряйтеся,
начальство быть на раме Его и мир Его беспредела, и нарицайся имя Его велика свита ангел, яко с нами Бог. С нами Бог, разумейте языцы, и покоряйтеся, яко с нами Бог. Чуден совітник, Бог кріпок, властитель, начальник міра, Отець будущого віка, яко з нами Бог, з нами Бог, розумійте язиці і покоряйтеся, яко з нами Бог. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков, яко з нами Бог. З нами Бог, розумійте язиці і покоряйтеся, яко з нами Бог. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно і во віки віков. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наша. Святий посвяти исцелення мощі нашої, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно і во віки віков. Амінь. Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даш нам днес і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим. І не веди нас в іскушення, но і збави нас от лукавого. Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Рождество Твоє, Христе Боже наш, осія мировий світ разума, в днем Божий нас служащий святою запуста, день і кланятися сонцю правди, і Тебе єдинцем висоти востока, Господи, слава Тебе. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно і во віки віков. Амінь. Діва несусущественного рождає, і земля вертепне преступному приносить. Ангели спасти славословля, Бог свіже со звездою путешествують. На раді родився утрачава до предвічного. Нині отпущаєш і раба Твоєго, владико, голову Твоєго з миром. Яко видяться очі мої, спасеніє Твоє, єже єси уготовав пред лицем сильного день. Світ откровеніє язиком, і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй
святий посіти, сили немощі наше імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно і во віки віков. Амінь. Отче наш, єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі і на землі. Хліб наш насущний даш нам, що остави нам долгу нашу, як уже і ми оставляємо должником нашим. І не веди нас в Твоє искушення, но і збави нас от лукавого. Яко Твоє царство, і сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Рожденство Твоє, Христе Боже наш, воссия мировий світ разума, в небо звездам служащие звездою в очах Ося, Тебе кланяться сонцом правды, и Тебе видеть Иисусе Востока, Господи, слава Тебе. Слава вишній Богу і на землі мир, человецем благоволение. Слава вишній Богу і на землі мир, человецем благоволение. Слава вишній Богу і на землі мир, человецем благоволение. Господи, усні мої отверзиши, і уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, усні мої отверзиши, і уста моя возвестят хвалу Твою. Слава святій односущній животорачній отдельній Троїці, всегда на ней пресно и во веки веков. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, властоянии святых Божьих церквей, соединении всех, Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме всем, с верою, благовением, страхом Божьим, ходящих вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господине Отце нашим, блаженнейшем митрополите Ануфрии, Господине нашим, высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, честнем пресвитерстве, о Христе диаконстве, всем притче люди Господу помолимся. Господи, помилуй. Бог хранимой стране нашей, властях и воинства ее, Господу помолимся. Господи, помилуй. Ради всем граде, стране веры живущих не Господу помолимся. Господи, помилуй. Благорастворение воздуха и завели плодов земных, временных, мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. Плавающих, путешествующих, недугающих, страждущих, плененных, и о спасении Господу помолимся. Господи, помилуй. Избавитеся нам от всякой скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Святую, пречистую, преблагословенную, славную, владыку
владичицю нашу Богородицю, Преснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе, друг друга і весь живот наш Христу Богу предадим. Тебі, Господи. Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину, Святому Духу, нині і присно, во віки віков. Христос рождається, славіте Христа со небес зрячите. Христос на землі возноситеся, гойте Господи вся земля, і веселіє Господьте люди, яко прославиться. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Христос рождається, Славіте Христос о небес страшите. Христос на землі возноситеся, ходьте Господеві вся земля, і веселіє Господьте люди, яко прославиться. прежде віков Отця рожденному нетлінно сину, і послідня от Діви воплощену, безсеменно Христу Богу возопії, вознеси род нація, єси Господь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прежде віков Отця рожденого нетлінно сину, і послідня от Діви воплощену, безсеменно Христу Богу возопієш, вознеси рог наш, свят єси Господи. Паки, миром Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Пресную Деву Марию, со всеми святыми, помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко Ты еси Бог наш, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и пресно и во веки веков. І святоднего Христе, ході ви провзявлися, і гори хвальні преочищений чаші, пришел єси воплося, от неіскособлужний, я невичественний, і Боже, слава силі Твоєї, Господи. Слава Господи, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь. Же зискорене і єсеєва, і святоднего Христе, от Діви прозявлеси, і з гори хвальних приосінений я чаші, пришел єси
поклося, одне із косомужний, я невичественний, і Боже, слава силі Твоїй, Господи. Бог сильний, Отець щедро, великого совіта Твоєго ангела, мир подаваюча послал єси нам, Тебе, Отцу, як і тут наставшися, одневши утренюючи, славословим тягачелові колюче. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь. Із утроби Іона младенцу изблева морський звір, Якова прияв. Оді може все чиється слово, і плоть приємше пройде сохранче є не тліну. Його же бо не пострада і слідія, рочую сохрани не вреждену. Паки, мило Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю, Преснодіву Марію, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебі, Господи. Ты, Моисей, Царь мира, спас душ наших, Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну, Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Діва, днес пресущественного рождає, і земля вертеп неприступному приноси, ангели спастирі славослов'я, Бог світ, жесто звіздою путешествують, нас Бог ради родися отроча младо предвічний Бог. Отроце благочестия за воспитані, злочестивого вірния не брекше, огненное причиние не убоявшася, но посреди пламени стояще пояку, Отце Боже, благословен єси. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцу і Сину, і Святому Духу нині і присно, і во віки віков. Амінь. Чудо преестественного рассудательное, образи печь образ, не боя же прият палитвилная, яко ниже от божества дивы, уже в ней делу гробу, и воспеваючи Господе, да благословится Тва, Господа, и превозносит Бог величай душе моя, чеснішою і славнішою, гарних воїн, Діво пречистою Богородицю. Величай душе моя, чеснішою і славнішою, гарних воїн, Діво пречистою Богородицю. Таїнство сраное, веждою преславное, небо в этом престол Херувимов,
блаженный вместе мы, Христос Бог, Его же воспеваю, ще величаю. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков. Амінь. Таїнство странное, вічное, преславное, не бояться преслав Керовинський Діво, Йосип вмістилище, неже воздержане вмісті ми, Христос Бог, Його же воспіваю, ще величаю. Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани Бог Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицю и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот на Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Як хотя хваляся сили небесне, Деві славу посилаєм, Отцу і Сину, і тому Духу нині присно, і во віки віков. Миром, Господи, помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї молим Тися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Еще молимся о великом Господине Отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, Господине нашем, высоком преосвященнейшем митрополите Феодоре и все во Христе братья наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Еще молимся, Бог, храним в стране нашего стихи и воинствия, да тихое безмолвное житие поживем всякое благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных преснопамятных создателей святого храма сего и всех прежде почивших отцев и братьев, где лежащих повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся о милости жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении и оставлении грехов рабов Божьих, братьев святого храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся о плодоносящих, добродеющих, во святем всечестнем храме всем, труждающихся, поющих, предстоящих людях, ожидающих Тебя великий лад и о милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив человеку Твое, и Тебе славу ссылаем Отцу и Сыну, Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Исполним утреннюю молитву нашу, Господи, милуй. Господи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Все совершенность, это мирно, безгрешно, Господа, просим. Мирно, наставника, хранителя душ и телес наших, Господа, просим. Решение, оставление грехов и при решении наших, Господа, просим. Добрый и полезный душам нашим, и мира, и Господа, просим. Время живота нашего, мир и покаяние скончать, и Господа просим. Адские кончины жда наша, безболезный, непостыдный, мирный, доброотвита, на страшный судище Христови просим. Святую, пречистую, преблагословенную, славную,
Владичицю нашу Богородицю, Преснодіву Марію, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебі, Яко Бог милости, щедроти, чоловіколюбія, і сі Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину, Святому Духу, нині і присно, в віки віков. Мир всім. і духові Твоє, Слава наша, Господи, преклоним. Тебі, Господи. Твоє же миловати і спасательний Боже, наше Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину, Святому Духу, нині і присно, в віки віков. Премудрость, Високопреосвященнейший Владыко, благослови. Сей благостный Христос Бог навсегда, ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Утверди, Боже, святую православную миру, православную христиан, во век века. Святая Богородице, спаси нас, Честнейшую Херувим, славнейшую без сравнения Серафим, прежде Господа, рождую, слушаю Богородице, величає. слава Тобі, Христе Божий, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Іже в вертепі родивися, і в яслях возлігій, нашого ради спасіння, Христос істинний Бог наш, молитве пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святителя Іоанна Златоустого, святих праведних богоцевих Іман і всіх святих, помилує і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець. Христос рождається. Нині маємо поздоровлення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополіта Онуфрія. Христос рождається, славіте Його, Христос тебе зустрічайте, співайте, Господи, вся земля. Такий епіграф має до своїх слов. Сердечно поздравляю всіх вас, боголюбиві архіпастирі і пастирі, благочестиві іноки та інокині, дорогі браття і сестри, з великим мироспасительним праздником Різдва, по плоти Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Уже 4-й рік підряд зустрічаємо Різдво Христового, святого Божого миру, благоволення під звуки пострілів, і ми щиро молимося, щоб Господь умиротворив серця воюючих проти нас. Але ніхто і ніщо не може нас відлучити від любі Божої. Ми з радістю зустрічаємо свято Різдва Христового і молитовно прославляємо велику благочестя тайну явлення Бога в плоти. У ці священні дні перед нашими розумними очами знову велично постає світло, таємнича історія того, як нас ради людей і наші ради спасення на землю прийшов предвічний Бог. Люди, які ще в раю згрішили проти Бога, які відступили від Бога і відвернулися від божественної любові, з нетерпінням чекали, коли божественна любов повернеться до них. Людство знало, що на землю спустошеного гріхом має прийти Месія, який очистить і освятить увесь світ і поверне людству втрачений рай. І ця тайна звершилася. Син Божий, друга іпостась, друге лице Святої Живоначальної Тройці, Творець усього видимого і невидимого, приходить на землю, але в образі людини. Господь народився в бідній Вифлеємській печері, куди пастухи в негоду заганяли тваринки. Мати Божа, пречиста Діва Марія, сповнила Бога-младенця Христа, сповила Його і положила Його в яслях, дивуючись, як цар царів і творець вселенної, якому на небі ангели з страхом пристоять і з трепетом служать, а сам схотів завершити тайну свого пришестя в мир, у світ, у крайній простоті і в бідноті.
Святі ангели з благовіння споглядали глибину і велич божественної любові. Вони літали над благословенною печерою і співали дивну пісню «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благоволення». Ангел Божий з'явився пастушкам, які неподалік стерегли свої стада, і слава Божия осіяла їх. Пастушки злякалися, але ангел заспокоїв і сказав: «Не бійтеся, я сповіщаю велику радість, як буде всім людям, тому що нині народився в місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знак. Знак. Ви знайдете младенця в пеленах, но лежащого в яслях». Пастушки поспішили в благословенну печеру, дійсно знайшли там Богомладенця Христа сповитого вже, лежащого в яслях, і поклонилися йому. Пастушки розповіли Пресвятій Діві Марії Йосифу Бручнику, який був земним ангелом-хранителем Пресвятої Діви, все, що сповістив їм ангел. Після пастушків уже саме цей час, перший день, на поклоніння божественному младенцю прийшли 3 волхви. Волхви були східними царями, вченими мудрецями, які також чекали пришестя у світ Месію. Бажаючи зрозуміти час і силу пришестя, вони займалися вивченням небесних світил, звізд небесних. І ось в один час волхви незалежно один від другого увиділи на небі чудесну зірку і зрозуміли, що тайна пришестя у світ Бога завершилася. Вони незалежно від другого пішли за зіркою, яка привела їх до Єрусалима. Там вони зустрілися і разом пішли до царя Ірода, щоб віддати йому честь як земному царю. І від Ірода зірка одвела їх до Вифлеєма і зупинилася над благословенною печерою, де народився Месія Христос. Волхви зі страхом благовіння поклонилися Богомладенцю Христу і принесли ладан як первосвященнику майбутніх благ, а потім смирну, знак того, що первосвященник Христос себе принесе в жертву за спасіння людей. Ірод лукавий, почувши від волхвів, що у світ народиться вічний цар, захвилювався, замислив убити Богомладенця Христа. Але ангел Божий у сні сповістив про це Йосифа Бручника, повелів святому сімейству тікати в Єгипет. Так людська злоба невдячно зустріла Бога на землі. Але ніяка злоба гординя не могла перемогти життя. Богомладенець Христос пробув кілька років в Єгипті, не злежив ідолів і благословив єгипетську землю, а після смерті Ірода знову, за словом ангела, повернувся в Іудею, де й була звершена велика жертва божественної любові, заради якої прийшов на землю Бог. Божественна любов перемогла людську злобу і гріх. Боротьба Спасителя зі злом була великою тривалою, і в ній Господь навчає нас, людей, як ми можемо і повинні протистояти гріху. Якщо можливо, то тікати від гріха, як младенець утік від злого Ірода в Єгипет. А якщо неможливо втекти, то мужньо терпіти людські слабості, немочі, недоліки, як це робив Христос Спаситель під час свого земного життя і месіанського служіння. Господь іноді говорив людям: «О, роди невірний, розбещений, розвращений, доки буду з вами, доки буду терпіти вас». А іноді Господь викривав лукавих грішників, говорив їм: «Змії, порождення хидне, діти зміїне, як ви втечете від засудження в гієнну?» Але Господь усіх і все терпів, і у відповідь на людське зло робив тільки добро, вгамував стихії, годував голодних, зціляв хворих і воскрешав мертвих. Правда, у Старому Завіті кращі і сини людські також подібним чином протистояли злу. Так Йосиф Прекрасний, який був спокушуваний дружиною єгипетського придворця, вирвався від неї і, залишивши свою одежу в її руках, утік від гріха блуда.
Праведний Лот, який жив у Содомі, де звершувалося крайнє беззаконня, мучився своєї душі у тій середі, але все терпів, зберігаючи свою моральну чистоту та ціломудріє. У цьому, на перший погляд, однаковому протистоянні гріху в Старому і Новому Завіті є одна важлива різниця. Старозавітні праведники протистояли злу, але були неспроможними його перемогти. А Христос Спаситель протистав злу і переміг його, і знищив зло. І, знищивши через страждання на хресті, Христос Спаситель подарував і нам силу перемагати зло. І Господь навчив нас, як то те робити. Зло, як говорить Святе Письмо, перемагається тільки добром. Якщо ми будемо любити Бога, свого Творця і Создателя, і будемо любити людей, яким би вони не були по відношенню до нас, добрими і злонаміреними, то ми будемо спроможні не тільки протистояти злу і гріху, але й перемагати його. І ще раз вітаю усіх вас, дорогі браті і сестри, з Різдвом Христовим і святом Божого миру, благоволення, з великим днем єднання неба і землі. Нехай кожен із вас через терпеливе, благочестиве життя стане причасником тої великої благодаті, яку приніс на землю Божий Син, наш Спаситель і Господь, благодаті, яка оновила світ, яка принесла людям радісну надію, духовну силу перемагати всякий гріх і зло. Нехай кожен із нас знайде свою чудесну зірку, яка веде до Вифлеємської печери, де взяла світлий початок божественна тайна нашого спасіння, де предвічний Бог, Творець людини, з'явився в образі людини. Вифлеємська зірка, як говорить преподобний Ефрем Сирин, з'явилася через волхвів усім творенням, щоб от цієї зірки вони навчилися надіятися на Бога, який зійшов до людей, щоб вказати їм шлях повернутися у Царство Божє. Щиро бажаю всім здоров'я, радости, миру і вічного в Христі спасіння. З Різдвом Христовим Христос рождається, славіте Його. Смиренний Онуфрій, митрополит Київський вся України, Різдво Христово, 25-26, місто Київ. Таке поздоровлення маємо від нашого архієрея митрополита Фьодора, від наших священників. Общаємося, люди вже одно другого вітають і з радістю, тою ж радістю відповідають. Но сама пісня наша, вона наповнена євангельської любві. Бо ми, коли кажемо, Христос рождається, славити Його, ми закликаємо людей славити Бога. А коли Він іде з неба, то ми цілий пост співали «Зустрічайте Його», буквально готуйтеся до зустрічі. І що ми робили? 40 днів поста, молитви, добрих діл, терпіння, всяких напастей. І нині ми свідчимо, що зустрічаємо Різдво Христово не хоч як, не під диктовку чужих безбожних і нецерковних людей, а під диктовку дисципліни церковної, по юліанському календарю, фактично релігійному, і путати його з другими не треба, бо він такий у нас є від Кирила і Мефодія вище 1150 років, і вже Карпати наші відчувають юліанський календар. І лише тільки на наше Різдво в цьому році впав сніг, якби ще наш підтвердив, Карпати відчувають юліанський, церковний, вічно молодий, але якраз богослужбовий календар. На автобуси, на самоліти, на поїзда будемо дивитися по цивільному, гражданському календарю. А от йдемо на праздники по своєму церковному, юліанському календарю. І це не дивно, бо всі народи мають і свої окремі календарі, національні календарі. І їх ніхто за то не судить, ніхто їх не б'є. Почомусь на нас накинулися, почому, то ми держимося традиційного, коли і київські гори,
Києво-Печерська лавра, теж вище 1000 років, так же празднує, як і ми. Ми розуміємо, цей світ вже не способний з нами вести діалог. Ми легко їх кладемо на місто, указує їх катастрофічне незнання Писання, впрочем, і законодавства не знають наші опоненти. А найголовніше, нема оті гонителі ні любві, ні людськості, ні радості духовної, якою обладаємо ми. Бо ми видимо у вертепі младенців у яслях і помнимо, як казали ангели пастирям, не спутайте діточок. Можете видіти много дітей, много, но лише одно дітвачка малоє буде, увидите його у яслях. Це було дивно для пастирів. Як? Хто кладе в яслі? А це було такое доказ, щоб ніхто не спутав. І вже за вище 2000 років ми безошибочно знаємо, котрий наш Ісус. Той, що у сектантів? Ні. Той, що у вертепі родився у возлях у яслі, і там возростає в всьому світі, потім звершив подвиг спасіння, взявши на себе наше тіло, возніс на крест, розп'яв на ньому наші гріхи, і на третій день воскресне, і на 40-й день вознесеться на небо, но вже з нашою плотію, котрую преобразив і зцілив, як акцентує наш блаженніший митрополит Онуфрій, предстоятель Української православної церкви, а значить, відкрито нам вход у Царство Божє. І я вас вітаю з Рождеством Христовим, всіх тих, хто трудився, постився, посповідався, причастився, котрі прийшли ночі. Вітаємо і тих, котрі лінувалися поститися, лінувалися молитися, лінувалися ходити до церкви, да й нині сплять так, що далеко чути, який у них кріпкий сон. Но є у людстві частина весьма сильних кріпко людей і вірних. Це православні, християни, діти Христової церкви. Держимося цього сообщества вірних дітей Божих, бо ми з ним, з цим календарем і цією вірою православною пережили і в тяжкі і відповідальні часи Австро-Мадярщини. Ми лише у 1946 році були якби виділені з Європи, приєднані до Совєтського Союзу, а за попередні роки ми жили між чужими народами, інославними, іноязичними, іновірними, і нас спасло те, що ми маємо свою віру. А крім того, що в нашій вірі ще один є знак. Знак – це православ'я, котре не може скоренити наші чудесні колядки. Ми з вами говорили, що тепер у Європі многі вже греко-католики на Словакії вже повністю перейшли на латинику, вже й богослужіння перевели на такий словацько-пряшівський акцент. Но коли почали колядувати по-нашому, а значить, колядки остаються таким благословенним форматом духовним, котрий дуже тяжко змінити або зманіпулювати. І многі наші русини, лемки в Польщі, уже деколи не так легко говорять по-нашому. І лише на молоді русини, на словаках теж слабовато говорять вже по-нашому. Но коли почали колядувати, так як ми, з тими же напівами красивими, благодатними. От чому і ми колядуємо, радуємося, бо ми розуміємо. У нас є свої православні знаки, починає від креста, це великий знак, прикликати благословення Божє. Ну, а в вічності віруємо за свій подвиг, за свою віру, за свої труди, за своє терпіння, за те, що ми держимося свого, за що нас і судять демонстративно, судять так, щоб всі бачили, що є люди безбожні, а є люди церковні, є люди гонителі, а є люди терплячі. І іменно все це нині вже розслоїлося. Тепер вже видно
хто є хто. Нам Бог дарував радость Рождества. Тою радостю ділюся вам, вітаю вас так же, як і наші предки. Христос рождається, славіте Його! Царю Небесний, Отче, душі ти не живе, здійснюйся, споминай сокровища благих жизни подателю, прийди вселися в неї отчизни, які скверне, і спаси блаже душі наша. Слава Божнему Богу на земле мир, человек благоволение. Слава Божнему, человек благоволение. Господи, уснем и твердишь, и уста моя возвестять хвалу Твою. Мирный. Благословенно Царство Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О священном мире, спасении душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. О мира, благостояние Святой Божией Церкви, соединение всего, Господу помолимся. Господи, помилуй. Храме всем с верою, благовением, страхом Божьим, ходящих во Господу помолимся. Господи, помилуй. Господине, Отце нашим, блаженнейшем митрополите Онуфрии, Господине нашим, высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, честнем пресвитерстве, Христе диаконстве, всем притче люди Господу помолимся. Господи, помилуй. Храни мой стране нашей, власти и воинства, и я Господу помолимся. Господи, помилуй. Во всяком гране, стране и верой живущей, не Господу помолимся. Господи, помилуй. Растворение воздухов, изобилие плодов земных, временных, мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. Плавающих, путешествующих, недующих, страждущих, плененных, и о спасении Господу помолимся. Господи, помилуй. Молимся нам от всякие скорби, не и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Славною, пречистою, преблагословенною, славною владычицу нашу Богородицу, Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобает тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну Святому Духу, ныне и присно, в веки веков. І сповімся Тобі, Господи, всім серцем моїм, повімся чудеса Твоя, молитвами Богородиці спаси, спаси нас, в совіті правих і сонні, вельми молитвами Богородиці
Поки перед Господу помолимся. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. И святую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувшися, весеми друг друге живот наш, Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Держава и Твоє царство, и сила, и слава, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Амінь. Блажен муж, бояся Господа, заповідях Його восхоче діло, спасибі, Сине Божий, рождайся от Діви поющий, а ти, Алілуя. Сильно на землі буде сім'я Його, род правий благословиться. Молися, Сине Божий, рождайся от Діви поющий, а ти, Алілуя. Слава і багатство благу Його, і правда Його прибиває твоїх віка. Спасибі, Сине Божий, рождайся от Діви поющий, а ти, Алілуя. Восіяв от мій світ правим, милостиві щедрі праведем, спасибі, Сине Божий, рождайся от Діви поющий, а ти, Алілуя. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Єдинородний Син і Слово Божий безсмертен Син, і зволивий спасення нашого ради, оплотитися от Святої Богородиці і Преснодіви Марії, неприложного чоловічилися, розпнися же, Христе Боже, смертію смерть поправи. Єдин сей святий Троїці, прославляємо й Отцу і Святому Духу, спаси нас, спаси нас. Поки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Ти спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Преблагословенную, славною владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими помянувши, самі себе і друг друга, і весь живот на Христу Богу передадим. Тебі, Господи. Яко благ і чоловіки любить Бог, і єси тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині присно і во віки віков. Амінь. Рече Господь Господеві моєму, сіди одесную мене. Рождество Твоє, Христе Боже наш, осія мирові світ разума, небо звіздам служащий, звіздою очахуся, Тебі кланятися сонцю брат.
подножиєм ног Твоїх. Рождество Твоє, Христе Боже, наш гостія мирові світ розума, небо звіздам служащий звіздою очах уся, Тебі кланятися сонцю правди, і Тебе видіти з висоти востока, Господи, слава Тебі. Премудрость прости, и шила прежде денеце родився, клятся Господь не раскаются, сири вовек почину, был ты сидя, кого Приїдете, поклонися і припаде до Христова спасене Сине Божий, родився, одіви поють, чия ти. Рождество Твоє, Христе Боже наш, воссияй мирове свет разума, в небо звездам служащий звездою очах Отца, Тебе кланятися сонцу правди, и Тебе видитися высоты востока, Господи, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Дева беспресущественно рождает, и земля пред Тебе преступному приносит. Ангелы с пастырями славословят, Бог свеже со звездою путешествуют, над горами родися отроча благоприпеченого. Яко свят єси Боже наш, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во веки веков. Амінь. Ціло Христа хреститеся, а во Христа векостися. Алілуя. Ціло Христа хреститеся, а во Христа векостися. Во Христа облепостися. Алілуя. Силу Христа хреститеся, во Христа облепостися. Вон меме, мир всім. І духові Твоєму, протімен глас третій, вся земля да поклониться Тобі, поє Тобі, да поєт же імені Твоєму вишній. Вся земля да поклониться Тебе і поє Тебе, да поє же імені Твоєму вишні, да поє же імені
імені Твоєму вишні. Воскликните Господи, вся земля, пойте же имени Его, дадите славу хвале Его. Вся земля да поклониться Тобі, і поє Тобі, да поє імені Твоєму вишні. Да поє же імені Твоєму вишні. Вся земля да поклониться Тобі і поє Тобі. Да поє же імені Твоєму вишні. Премудрості. Галатам послание святого апостола Павла чтение. Вонмем. Братья, егда прииде кончина літа, посла Бог Сина Своєго єдинородного, рождаємого от жени, бываема под законом, да подзаконные искупит, да всыновление восприемем, и понеже есть сынове, посла Бог Духа Сына Своего в сердца ваша, вопиюща, Ава Отче, тем же уже не си раб, но сын, ащели же сын и наследник Божий Иисус Христом. И Духові Твоєму, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Небеса повідают славу Божию, творение же руку Його возвещает Твер. День дни отригает глаголы, ночь ночи возвещает разум. Премудрость прости, услышим Святое Евангелие, мир всем. И Духове Твоему. От Матфея, Святое Евангелие, чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Иисусом, радшися в Вифлееме Иудейсте, во дни Ирода царя, сего сви от восток придоша во Иерусалим глаголюще, где есть рождейся царь Иудейский, видихом бо звезду его на востоці, и придохо поклонитеся ему. Слышав же Ирод царь, смутися, и вся Иерусалима с ним. И собрався первосвященники и книжники людские, вопрошавшие от них, где Христос рождается. Они же рекуша ему, в Вифлееме Иудейсте, так обописано есть пророком, и ты, Вифлееме, земле Иудова, ничем же меньше, если во владыках Иудовых, из тебе боязидит вождь, и же упасет люди моя Израиля. Тогда Ирод Тай призвал волхвы, испытывавшие от них время явшаяся звезды, и послав их в Вифлеем, рече, шедше, испытайте, известно, отрочати, и когда же обрящите, возвестите ми, яко доядшет, поклонюся ему. Они же, послушавши царя, и доша, и си звездаю же видишь на востоці, идяше пред ними,
Донде же пришедше ста верху, иди же пе отроча. Видишь же звезду, возрадовавшися радостью велею зелом. И пришедши в храме, но видишь отроча с Марию, матери его, и падше, оклонишься ему, и отвержися ковровище своя, принесоша ему дары, злато и ливан и смирну, и весь приемший во сне, не возвратитися ко Ироду, иным путем от иноша во страну свою. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Рецем всі, Отця душі, Отця помишлення наше горце. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Божий, Отець наших, молим Тися, услиши і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, великому Господине, Отце нашого Балашаніше, митрополиті Ануфрії, Господине нашого високопреосвященнішого митрополиті Феодорі, і всей во Христі братії нашої. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, Бог, хранимой стране нашей, властях и воинстве, а до тихое безмолвное житие, поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о братьях наших священниц, священномонасей, и всей во Христе братстве нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных преснопамятных, святейших патриархов православных, создателей святого храма своего всех, прежде почивших отцах и братьях, зележащих и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости жизни, мире, здравии и спасении, посещении, прощении, оставления грехов, рабов Божьих, братьев и сестер святого храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, дабы мир и тишину вселити в землю нашу українську і збавити нас від всякого врага супостата. Серцем сокрушеним взиваємо Тебе, Господи, істочниче любові милосердія, велико даровити защитниче наш скоро услыши, і милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Призри, владико, чоловіколюбче, милостивним оком на народ наш скорби сущий, і сохрани терпіння отчаявшихся, і не по своїй нужді доми і селення сі оставивши я, благослови, Господи, людей з любов'ю і состраданням, принимаючих і самарянинову милосердну руку помочі їм подаючих, молим Тися Тобі, Спасителю наш, скоро услышь, яко благосерде, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему, еже услышатися ласу моления нашей молитвы, вмиловати рабов Твоих, блаженнішого митрополита Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви, благодатної Спасительної і о здравії, високопреосвященнішого митрополита Феодора, Бог храни мою паствою, соборне наше духовенство, соборний православний наш народ, и о здравии и долгоденствии им. Инокине Анастасии, Ольги, тяжкоболящей за исцеление я, о здравии Иоанна с чадами и внуками, о здравии Василия Магдалины с сродниками, Петра Иоанна, Ольги с чадами и сродниками, о здравии Нины с сродниками, исполнение прошения я, о здравии Болящу Анна, Владимира, Елена, Тамара, Юлия, Николай, Людмила, Ирины, Мирослава, Игоря, Светланки, Виктора, Романа, Марии, Болящей монахини Серафимы, Виктора, Наталки, Анастасии, и о здравии благодарны Господу и Иоанна, и Марии, о неспослании Божьей помощи, благословения, о здравии юноши Николая, о здравии Болящей Вячеслава, Яника Софійку, Любові, Юрій, о здравії всіх сродників їх, і о здравії Болящого Владимира, Николая, Віктора, Мирослава, Ярослава, Олексія, Михайла, воїнов наших, Йоганна, Юрія, воїна Остапа, воїна Василія, воїна Ігоря, і всіх наших воїнов, і всіх переселених, і всіх сучих бідах і в напастях, і в болицях лежащих, і на чужині трудящихся. І о здравии тяжкоболящего патрея, це нашого Феодора, о неспосланні йому дара духовне, тілесне ісцелення і дарувати йому в ісцеленні довгі роки служити Церкві Христовій, і о здравії всіх предстоящих і молящихся. І о здравії воїна Андрія, Соломії, Георгія, Георгія, матушки Катерини, Василя, Світланка, Максима, Наталії, Михайла, Наталії, і о здрав'ї всіх наших людей, провівших подвиг поста й молитви до праздника Рождества Христова, з дій предстоящих і повсюду православних, і споли благопожелання всіх нас, приліжно молимтеся, услыши і помилуєм. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих добродеющих во святи височеснім храмі сем, труждающихся, поющих, предстоящих людях, ожидающих до великой и богатой милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о здравии и долгоденствии рабов Божьих, тяжкоболящей Ольги за исцеление, тяжкоболящей Марии за исцеление, о здравии болящей Марии, о здравии Георгия и Татьяны, и Анастасии, отроков Николая, Юлиана, Варвары, Максима, младенца Арона, Крестьяна, о здравии Аллы, Александра, Дарьи, Вадима, Виктории, Татьяны, Валентина, Тамары, с чадами Віры, Яни, младенця Микеля, Юрія Кристини, младенця Михайла, Рислава, Наталки, Марії Івани, Ірини, Романа, Олесі, Аркадії, Єлени, Марії, Наталки. І го здравії усіх просящихся на молитву церкви і нині торжественно прославляющих праздник Рождества Христова, благодарных Василия Слышанны, Вадима, о здравии Віри Єлени, Олександра, о здравії усіх просящихся на молитву церкви і споли благопожелання всіх нас, приліжно молимтеся, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив чоловіка любець Бог єси, і Тобі славу посилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Помолитися, оглашений Господи. Господи, помилуй. Вірні, допомог Господь, помилуєте їх. Господи, помилуй. Огласити словом істини. Господи, помилуй. Откритим Євангеліє правди. Господи, помилуй. Соєдік творення апостольській церкви. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, заступи, сохрани їх, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Оглашені глава Господеві приклоните. Тебі, Господи. Дай Ти єси нами слав'я, пречесної великолепо ім'я Твоє, Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков. Є лицо оглашені, зайдіте, оглашені, зайдіте, і лицо оглашені, зайдіте. Да ніхто з оглашених од невірнії, паки миром Господу помолимося. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Премудрість, яка подобає Тобі, всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину, і Святому Духу, нині присно і во віки віков. Поки миром Господу помолимося. Господи, Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Премудрость, якода по державу Твою всегда храними, Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Херувими,
великого Господина Отця нашого Онуфрія, блаженнішого митрополита Київської вся України, і Господина нашого, високопреосвященнішого Феодора, митрополита Мукачівського і Ужгородського, священство, діяконство, монашество, клір, братію прихожуся до храма сего, вас і всіх православних християн, да пом'яне Господь Бог во царстві Своєм, всегда ныне и присно, и во веки веков. Ващаниці чисто. Ісполни молитву нашу, Господи, Господи, помилуй. о предложених чесних дарів Господу помолимся. Господи, помилуй. О святім храмі самі з вірою, благовінням і страхом Божих, ходячу вонь Господу помолимся. Господи, помилуй. Ой, збавитися нам от всякої скорбині, во нужду Господу помолимося. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Дні всього совершенно святе мирне безрічно в Господа просим. Дай, Господи. Ангела мирна, віра наставника, хранителя душі тілес наших Господа просим. Дай, Господи. Прощення, оставлення гріхов і при рішенні наших у Господа просим. Добрики полезних душам нашим мірові, у Господа просим. Проче врем'я живота нашого в мірі покені скончати, у Господа просим. Християнські кончини живота нашого безболезне, непостидне, мирне, і добро отвіта на страшну судичі Христові просим. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицю и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себя и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Щедротами єдинородного Сина Твоєго, с Ним же благословен єси, со пресвятим благим и животворящим Твоим Духом, ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Мир всім. И Духові Твоєму. Возлюбим друг друга, да единомыслием исповеми. Отца і Сина, і Святого Духа, Троїцю єдиносущною і нероздільною. Двері,
премудростию Богом Вірою во єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видимим же всім і невидимим, і во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, единородного и же от Отца рожденного прежде всех эпих, святого света Бога истина от Бога истина, рожденная, сотворенная, единосущна Отцу, им же вся выша, нас ради чоловіки нашого, ради спасення, шедшого со небес, і воплотившогося от Духа Святого із Марії Діви, почеловічася, розп'ятого же за нас при Понтісі Пілаті, і страдавшого і погребенного, і воскресшого в третій день по Писанням, і вошедшого на небеса і сидящого одесну Його Отца, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим Його же царствію не буде конца, і во Духа Святого Господа животворящего, і же от Отца исходящего, і же с Отцем і Сином споклоняємо і славимо, а нашого пророки во единою святую соборную апостольскую церковь, исповедую единокрещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Станем добре, станем со страхом вонмем, святое возношение в мире приносити. Милость мира, жертву хваления. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і люби Бога і Отця, і причастие Святого Духа, буди со всіми вами. И со Духом Твоим. Орігімієм серця. Благодарим Господа. Достойно и праведно есть поклонятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Тройці єдиносущні і нероздільні. Побідною пісню поюче, вопіюче, взиваюче і глаголюче.
ядите, сие есть тіло моє, еже за вилами моє восставленные грехов. Пийте от нея всі, сия есть кров моя нового завіта, еже за ви за многие изливаемая восставленные грехов. Твого ягод твоїх тебі приносяще овсіх і заговася. Пресвятее, пречистее, преблагословеннее, славнее Владычице нашей Богородице и Преснодеве Марии. Величає душе моя, чеснішою і славнішою горних войск, Діву пречистую, Богородицю. Любити убо нам, яко безбідноє, страхом удобіє молчаніє, любов'ю же діво, пісвідка ти спротяженно сложения, неудобно єсть, но і мати силу, велико єсть произволення даш. Терпи, помяни, Господи, Господина и Отца нашего Онуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, Господина нашего Феодора, высокопреосвященнейшего митрополита Мукачевского и Ужгородского, их же даруй святым Твоим церквам в мире целых, честных, здравых, благоденствующих, правоправящих Слово Твое я истины. І всіх, і вся, і вся, і всіх, і вся. И должно едиными устами, единым сердцем славить и воспевать пречестное великолепное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Спаса нашого Ісуса Христа, со всіми вами. Вся святые, помянувши, паки миром Господу, помолимся. Господи, помилуй. От принесенных и освященных честных дарев Господу, помолимся. Господи, помилуй. Якуда человеку любит Бог наш, прием его святый, пренебесный, мысленный свой жертвенник, воню благоухания духовного вознеспослит нам божественную благодать и дар Святого Духа. Помолимся. Господи, помилуй. О, избавитесь нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу. Помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Мне все совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирно, верно наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Подай, Господи. Прощение и оставление грехов и прегрешений наших у Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мирови у Господа просим. Подай, время живота нашего в мире и покаянии скончать у Господа просим. Подай, Господи. Христианские кончины живота нашего безболезненный, непостыдный, мирный и доброго ответа на страшном судище Христови просим. Подай, причастие Святого Духа и спросивши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. І сподоби нас, владико, дерзновенням неосужденно сміти призивати Тебе, небесного Бога Отця, і глаголати: Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наші, яко же і ми ставля должником нашим. І не введи нас в іскушення, но избави нас от лукавого. Яко Твоє царство, сила й слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. І
Глави ваша, Господи, приклоните. Благодаттю, щедротами і чоловіколюбієм єдинородного Сина Твого, з ним же благословен єси, со пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков. Вогонем святая святим. Благословлю Господа на всякое время, вино хвала Его в устих моих. О Господи, похвалится душа моя, да услышит кровь и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, вознесем Его вкупе. Искав Господа и услышим я, скорби моих избавим я. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваше не постыдятся. Сей нищий возвай Господь, услыша ей, если скорби Его спасей. Ополчится ангел Господень на крест боящихся Его, и избавит их, вкусите и видите, яко благ Господь, блажен може же уповает нань. Бойтеся Господа, си святі Его, яко низлишения боящимся Его, богаті обнищавшие взалкаша, искающие же Господа не лишаться всякого блага. Віфлеєміно віно, Діва Сина породила, благодаті, непорочна Діва Мати Марія, породила благодати, непорочна
Благословен ряди во ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Вірую, Господи, і сповідую, яко Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, прийшов до мир грішний, от них же перший єсть ас. І ще вірую, яко сам пречистує тіло Твоє, і сій саме чесна кров Твоя, молюся уботи помилення і простими прегрешеннями вольна, невольна я жив в слові, я жив в ділі, я жив в веденні і не в веденні, і сподоби мене осужденно причаститися, причистих Твоїх тайн, оселень гріхою вже з вічною, вечері Твої тайни, днесени Божий, причасника прийми, не бругом Твоїм тайну повім, не лобзані там, як Іуда, но-ка розбойники сповідаюча, пом'яни мя, Господи, во царстві Твоєм, да не в суд, или в осуждении будет не причащение святых Твоих тайн, Господи, новое исцеление тіла. Амінь. Тіло Христово прийміте, істочника безсмертного вкусите. Тіло Христово прийміте, Христово прийміте, істочника безсмертного, істочника безсмертного вкусите. Алілуя, алілуя, алілуя. Спаси Боже, люди Твоя, і благослови достояние Твоє. Відіхом світи істини, прияхом Духа Небесного, обрітохом віру істиною, неразимій Тройці поклоняємся, та бо нас спасла єсть. Нині присно і во віки віков. Амінь. Дай ісполняться уста наша, хвалення Твоєго, хвалення Твоєго, Твоє, Господи, яко напоєм славу Твою, яко сподобил єси, яко сподобил єси, сподобил єси нас, причаститися святим Твоїм, божественним, безсмертним і животворящим, животворящим тайнам. Соблюди нас о Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя. Прости, приїмше божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворящих, страшних Христов, тайн, достойно ладрім Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани над Боже Твоєю благодатньою. Господи, помилуй. День весь совершенстве, отмеренный, безгрешен, спросивши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебі, Господи. Яко Ты, священні наше, Тобі славу посилаємо Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, во віки віков. Амінь. Миром зійде. О імені Господні. Господу помолимся. Господи, помилуй. Благословляй, благословляй, Господи, встречай життя, уповаючи, спаси люди Твої.
Твоя, и благослови достояние Твое, исполнение церкви Твоей сохрани, пустите любящий благолепию дому Твоего, Третье и воспрослави божественной Твоей силою, и не остави нас уповающих на Тя, мир мирови Твоему дару, церковь Твоим священникам, воинству, всем людям Твоим, яко всякое даяние блага, всяк дар совершен свыше есть, ходя Тебе со світу, и Тебе славу, благодарение, поклонение воссылаем Отцу и Сыну, Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Амінь. Буде ім'я Господнє благословено нині і до віка. Буде ім'я Господнє благословено нині і до віка. Буде ім'я Господнє благословено нині і до віка. И Иисусе сладчайший спаси нас. Ісусе, сладчайший, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. І нині присно і во віки віков. Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї молим Тися, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему, еже услыши за лас умоления нашей молитвы, милуй рабов Твоих, о здравии долгоденствии, блаженнейшего митрополита Онуфрия, предстоятеля Украинской Православной Церкви, благодатной и спасительной, о здравии высокопреосвященнейшего митрополита Федора, все Бог храни мою паствою, соборное наше духовенство, соборный православный наш народ, и о здравии долгоденствии усіх наших архиереев и духовенство, терпящих гонения за віру Христову, о неспослании Божьей помощи, силы благословения, подвизи и исповедничества, о здравии наших воинов, переселенных и в сущих бедах и в напастях, и в больницах лежащих, и на чужине трудящихся, и о здравии долгоденствии, тяжко болящого отца нашего, протерея Фьодора, матушку Елену, со сродниками их, о здравии тяжкоболящую Ольгу и Иоанна, с чадами и внуками, тяжкоболящую Марию, Василия с чадами и внуками, болящую Марию, о здравии инокиню Анастасию, со сродниками, протерея Иоанна, Ольгу с чадами и внуками, протерея Василия, Ирину, матушку Иоанну, с чадами, сродниками, и о здравии всіх предстоящих і молящихся, благодатью і щедротами сполнитився прошення, не спосилай людям нашим, дар духовно-телесное исцеления, радость духовную, радость спасения, Дух Христов, покров Божия Матери, рецем си, Господи, услыши, и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив чоловіка любець Бог, єси Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Ко Господу Ісусу сладчайшему, Вифлеєму рожденному, совіленні в серці помолимся. Господи, помилуй. О сладчайший Ісусе, слави Божий, Сине Діви, Тебе нас ради на землі явшися, вся тварь і сповіда бути Творцем владику всяческих, волним мирських, смиряхуся под ногами Твоїми, умолкали вітри Твоїм повеленням, мертві і словом Твоїм восставали, сонце Тебе вмираючу померче,
земля оти потряслася, небо Тебе восходящему открылося. Тему войны не молим Тя, раби Твої вірні, предстоящі молящіся, всі браття і сестри нашого кафедрального собору, нашого благословенного древнього Ужгорода, нашої древньої Карпатської Руси і всі наші країни. Владико, утіши всі наші помишлення, чувства сердечные, сущие в напастях, он с посланием мира и благословения, запрети волнению страстей, восстави нас от смерти гріховної, стотвори, да перед цим світом любов Твоя померкнуть нам усі славні і красні суети міра, котрі приманюють нас, да потрясуться трепетом душі наші, відкриються серця прийняті Тя невечернього світа, просвіщаючи всякого чоловіка грядущого в мир, сподоби і нині в день Рождества Твоєго, і зайти любов'ю в стрітення Тобі, вертеп Твой, нисходящому на землю нас ради, а в день ісходу нашого временного життя сього, устрящи нас восходящих от земли, милосердієм Твоїм прийми у небесні Твої селення і сотвори нас причасниками славного царства Твоєго, да со ангелами святими поєми славим Тя, спаса душу наших, со безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим Духом, єдиного в Тройці Бога, Йому же подобає всяка слава, честь і поклонення во віки віков. Амінь. Величаєм Тя, живодаче Христе, нас ради нині плоті Його грочагося, от безневісния і пречистия Діви Марії. Долоденственное мирное життя, здравие и спасение подай, Господи, всім, поминаем нами о здравии, предстоятелю нашої церкви, блаженнішого митрополиту Онуфрію, митрополиту Фьодору, соборному духовенству, архієреям нашої церкви, священству і Божому народу, воїнам, переселеним, всіх на чужині трудящихся, і сохрани їх, Господи, на многое и благое літо, многое літ, благое літ, многое літ, благое літ, на многое літо і благое літо, на многое і благое, щасливое літо. На многое літо і благое літо, на многое і благое, щасливое літо. Христос рождається. Христос рождається. Христос рождається. Дорогі мої отці, браті і сестри, сердечно вітаю вас ще раз з праздником Рождества Христового. Чули ми поздоровлення блаженнішого митрополита Онуфрія. Дневна літургія в 10. Будемо чути голос вітання нашого правящого архієрея митрополита Фьодора. Ну а також відповідаємо на всі наші вітання в наш адрес таким же радісним і любов'ю і вірою радісної нашої віри. Ми
легенько вітали всіх християн, котрі скорше од нас празднували Різдво. Ми в тому не видимо різниці, бо хто хоче інакше, має право. Ну і хто не хоче інакше, теж має право. А це право від нас пробували забрати. І ми ся вдивляємо, ну це було б 1000 років назад. Середні віка, якісь там дикарські, отсталі. Ну це 21 вік. А виявляється, одна причина. 1000 років або 2000 років бив християн сатана. Звісно, через своїх людей. Таке саме робить і нині. І точно той же самий дух, ті самі аргументи примітивні. І ми те же саме, точно як всі мученики за віру Христову держались, так і ми держимося в ісповіданні своєї віри. Не тому, що віра наша щось нечто таке, котре можна виміняти. Не можна замінити чоловікові ні дихання, ні серце, ні сонце і все. Так і для нас. Сонце правди, Христос Бог наш. Не случайно ми співаємо в Тропарьові «Сонце правди наш Христос прийшов, освітив нам путь у Царство Божє». Всі, хто держав пост, ну хто і не держав, хто пробував перший раз, всіх вас поздравляю. Сьогодні маємо право розговітися, бути осторожним, дуже маленько м'ясної піші дозволяти собі, лише через декілька разів можна вже дозволити собі вже погоститися. А всім остальним мира і радості. Ну а тепер починаємо колядувати і мируватися. Благословення Господне на вас, то благодату і чоловіколюбіє, всегда нині присно і во віки віков. Слава Тобі, Христе Боже, Поня наше, слава Тобі. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, присно і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, високопреосвященніший владико, благослови. І же вертепі родивися в ясні возліги, нашої ради спасення, Христос, істинний Бог наш, молитвим причисти своєї Матері, святителя Йоанна Златоустого, преподобного отців наших Іова Угольського, Олексія Карпато-Руського, весь собор Карпато-Руських святих, святих і праведних Богоотцев, які маяни всіх святих, помилують і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець. Христос рождається. Христос рождається. Христос рождається. Акуратненько отці, розходимося, красно мирувати наш Божий народ. Дивная новина, нині діва сина породила в Вифлеємі Марія єдина. Розличний, кротко претерпівши,
Карпа,